Скористатися послугами новоствореного центру обслуговування «Паспортний сервіс» вирішила Наталя. Жінка вже давно мріяла зробити закордонний паспорт, однак її налякали великі черги. Стояти по декілька днів під кабінетами держслужбовців вона не захотіла. Наталя стверджує, що рівень сервісу у новій установі істотно відрізняється від того, до якого всі звикли. Разниця дуже велика. Я бачила сюжети о подобных сервисах в Грузии. То, что я сегодня прошла всю эту процедуру, мне показалось один в один то, что я видела. Это быстро, буквально в течение получаса. Девчонки сопровождают очень хорошо. Її слова підтверджує інший мешканець Дніпропетровська Ігор. Чоловік каже, що в Україні потрібно було вже давно створити державні заклади за європейським зразком. Не, ну хорошо, що что-то нове, как бы, если по образцу Европы движемся, то, наверное, хорошо. Ну, помещение приятно, коллектив вроде тоже ничего. Такі ж державні підприємства було створено й в інших областях України. На сьогодні Дніпропетровський центр обслуговування «Паспортний сервіс» 21-й за рахунком в країні. До створення цих закладів керівництво Державної міграційної служби України підійшло надзвичайно серйозно. Після того, як керівництво ДМС України, а також державного підприємства «Документ» вивчило передовий закордонний досвід, була відправлена група до Грузії, де вивчили досвід будинків юстиції інших держав, було вирішено покращити сервіс обслуговування для громадян. Вже є результати роботи таких центрів обслуговування. Громадяни задоволені прозорістю процедур та сервісом, а Державна міграційна служба у свою чергу полегшила свою роботу, стверджує Сергій Гунько, керівник відділу Державної міграційної служби України. Ті відгуки, що в нас є на сьогоднішній день, громадяни задоволені тим сервісом, який надає державне підприємство в тих центрах. І, власне, це, безумовно, розвантажує підрозділи міграційної служби в плані оформлення закордонних паспортів. Тож зробити закордонний паспорт за півгодини та без черг відтепер можна і у Дніпропетровську. Вікторія Будзинська, Оксана Пурик, Сергій Язовських. Новини ТРК «Регіон».